Привіт! Це Маша. А це Саша. Корисні поради, новинки, цікавинки, хитрощі зі сфери будівництва та ремонту. Усе, що стосується комфорту та затишку вашої оселі у програмі «Профібут». На електронну адресу «Профібут» надходить дуже багато листів з різними запитаннями. Ми вирішили звернутись до професіоналів та дізнатись відповідь. Найбільше запитань стосовно електроінструментів. Сім'я село Вересневе Рівненського району запитує, чи є якісь пристрої для прибирання подвір'я? Адже вона так уже стомилась від того листя. Що порадити? Так, є деякі пристрої в компанії «Щиль», те як бензинові повітродувки та садові пилососи, та електричні. Якщо біля будинку можна розглядати електричні повітродувки, так само і всмоктуючі пилососи у нас знаходяться. Так само, якщо більша площа, будемо розглядати бензинову повітродувочку. Вони так само можуть як втягувати листя, так само можуть її видувати. На сьогоднішній день триває акція «Розбуди собі професіонала». Знижечки йдуть від 300 гривень, відповідно, на певні моделі повітродувочок. Ви не тільки отримуєте бензомоторну техніку, а й гарантійне та післягарантійне обслуговування бензомоторної техніки. Завітайте в наші магазини. Саш, була я на вихідних в одному магазині дверей. І знову ж таки, з вигляду двері абсолютно однакові, але ціни на них дуже відрізняються. Ти знаєш, можливо, і на вигляд вони однакові, але всередині вони кардинально відрізняються. Пропоную переглянути рубрику «Поради від Віконду» та дізнатись, як же правильно обрати вхідні двері у співвідношенні ціна-якість. Сьогодні важко уявити сучасне помешкання без вікон та дверей. Але самому розібратися у різноманітності пропозицій дуже важко. На електронну адресу проєкту «Профібут» останнім часом дуже багато надходить запитань стосовно вибору, монтажу та експлуатації металопластикових вікон, дверей, гаражних воріт. Ми, звичайно, щоб отримати відповіді на ваші запитання, звертаємось до професіоналів. І сьогодні ми йдемо до компанії «Вікон». Вітаю! Доброго дня! Пан Іван з міста Корець хоче придбати вхідні двері. А от які не знає, він запитує, чи відрізняються вхідні двері для квартири від дверей для приватного будинку? У мене приватний будинок. Що скажете? Вхідні двері – це, мабуть, найважливіший елемент оселі. Адже це має бути не лише краса, але й надійний захист від непроханих гостей. На ринку є багато виробників, які виготовляють якісні вхідні двері. Однак потрібно відзначити, що дешева і дорога дверка з вигляду можуть бути однакові, але за будовою різні. Умовна схема будови вхідних дверей така. Ззовні йде МДФ-плита, вкрита плівкою, потім лист металу, який кріпиться до профільної труби, далі утеплювач, а далі знову МДФ з плівкою. Але зверну увагу на те, що це умовна схема будови дверей, тому у різних виробників є певні відмінності, одне від одного. Двері, які монтуються на вулицю, мають бути обов'язково з вологостійкою МДФ-плитою, вкритою ПВХ-плівкою. Як правило, це плівка Вінарід ізраїльського виробництва. Якщо двері внутрішні, тобто квартирні, можна обрати МДФ звичайну, та внутрішню плівку вона буде дещо дешевша. Утеплювач може бути або пінопласт, або мінвата. Тому цікавтесь, який саме утеплювач використав виробник. Є пінопласт і мінвата теплі. Але скажу так, усі виробники елітних дверей використовують лише мінвату. Тому вибір за вами. Можна умовно поділити двері на три групи. Це економ, стандарт та преміум. У різних виробників групи називаються по-різному, але в загальному їх можна розрізняти за деякими параметрами. Група економ має товщину полотна до 5 см. МДФ-накладка – приблизно 10-12 мм. Лист металу – до 1 мм. І дві петлі. Такі двері більш бюджетні. Вони можуть бути у квартиру чи в техприміщенні. Або ж це може бути гараж чи літня кухня. Група «Стандарт» – це має товщину полотна до 8 см. МДФ в нього може бути десь 12-16 мм. Товщина металу – від 1 до 1,6 мм. Та три петлі. Такі двері будуть вже більш надійнішими і кращими для квартири,
та додаткових приміщень у будинку. Вища теплоізоляція, ніж у групи економ. Група преміум – товщина полотна має до 12 см. МДФ накладка – 16 мм. Товщина металу від 1,6 до 2 мм. І так само має 3 петлі. Ці двері як для квартири, так і для власного будинку. Звісно, це умовне розділення по групам, і в кожного виробника можна індивідуально підібрати більш детально кожен з параметрів матеріалу. Тому краще зняти розмір проєму і звернутися до менеджера фірми Віконт. І разом індивідуально прорахувати ваш варіант. Адже від розміру і комплектації напряму залежить і ціна. Стандартні розміри приєму – це 86x2,05, 96x2,05 та 1,20x2,05. Також можна виготовити вхідні двері будь-яких розмірів, але існують технічні обмеження для кожної з груп. Дуже важливим елементом є замки, адже це найперше, з чого злодій починає. Тому на вибір є ізраїльські, італійські, все залежить від побажання клієнта. Також можна обрати дизайн та колір ручки. До ваших дверей з додаткової комплектації можна додати поріг з нержавіючої сталі, обшивку рами, додаткову петлю, склопакет, ковку тощо. В різних виробників воно по-різному. Рама дверей може бути теж різної товщини. Четвертна, безчетвертна – це напряму впливає на промерзання та продування дверей. В приміщеннях підвищеної пожежонебезпеки мають бути встановлені лише двері сертифіковані з відповідною межою вогнестійкості. Тому цікавтеся наявністю відповідних сертифікатів якості у продавців дверей. Це стосується будь-яких груп дверей, адже на фабричні двері фабрики надають гарантію. Якщо ж ви хочете придбати надійні та якісні двері для своєї оселі, тоді звертайтесь до нас. Компанія Віконт підбере вам двері за всіма критеріями і за лояльною ціною. Наші магазини знаходяться за адресою Кавказька, 7 та Небесної Сотні, 34. Віконт. Завжди можна домовитись. На електронну адресу програми «Профібут» надходять дуже багато листів з різними запитаннями. І останнім часом це питання про роботу і повноваження голів ОСББ. І, звичайно, щоб дізнатись відповіді на ваші запитання, ми звертаємось до фахівців, а саме до секретаря громадської організації Рада голів ОСББ міста Рівне Галини Похильчук. Вітаю. Доброго дня. Отож, розкажіть, що це за програма муніципального сталого розвитку? У нас у місті запроваджена програма допомоги ОСББ. Тобто ОСББ можуть написати заявку у управління економіки і прийняти участь у муніципальній програмі сталого розвитку. Ну, сама назва вже програми говорить про те, щоб от вигоди співвласники отримали такі, щоб для них їх розвиток громади і розвиток будинку мав сталий якийсь такий шлях. Зрозуміло. А яка робота саме голови ОСББ, ну і з якими труднощами вони зустрічаються? Ну, насправді це дуже важко прийняти участь у цій програмі. Мається на увазі не важко війти в програму, а важко виконати весь той об'єм роботи, який покладений на голову ОСББ. В кінці року потрібно написати заяву управління економіки на ім'я міського голови. Тобто і подати його, власне, міському голові, ну, від міськвиконкому. І на підставі цієї заяви вже розглядається на початку року, чи ОСББ прийме участь у муніципальній програмі, чи не прийме. В цій заяві треба вказати орієнтовну вартість робіт і відповідно назву. Якщо це ремонт покрівлі, скільки приблизно буде коштувати, або заміна комунікацій у підвалі, чи там заміна капітальний ремонт ліфтів. Тобто голова ОСББ має направління, визначиться із тим, що будуть виконувати, які роботи будуть виконуватися у будинку. Після цього в управлінні економіки розглядаються ці заяви і подаються на до затвердження на дорадчий комітет при Рівненській міській раді. Якщо уже на дорадчому комітеті затверджено, що, наприклад, ОСББ там, Галицького 4 прийме участь у виконанні цих робіт, яких заявлено в заявці до муніципальної програми сталого розвитку. Далі починається саме головне. Значить, голова ОСББ повинна знайти проєктанта.
Проєктант має розробити проєкт цих робіт. Якщо, наприклад, ми будемо говорити, наприклад, про ремонт покрівлі. Значить, проєктант повністю заміряє покрівлю, визначається, чи це шатрова покрівля, чи це скатна покрівля, ну, вид покрівлі. А де вона знаходить цього проєктанта? Має сама знайти, це сама ніхто. Значить, ну, взагалі, по муніципальній програмі сталого розвитку передбачено, що голові правління ОСББ допомагає функціональна група. Тобто активні люди, чи це члени правління, чи не обов'язково члени правління, знаходяться в будинку і голові правління допомагають. Зазвичай ми користуємося досвідом тих ОСББ, які вже виконували ці роботи, і питаємо характеристику про того чи іншого виконавця. І так само з проєктними роботами. Якщо, наприклад, одне ОСББ користувалося послугами такого проєктанта, і або більша ціна, або менша ціна, ми шукаємо, скажімо так, з інтернету, з інформації, яка от саме на Раді голів ОСББ в нас можна отримати інформацію, які проєктанти, які виконавці є. Ми не нав'язуємо ОСББ, скажімо так, ні виконавців, ні проєктантів, але рекомендації можемо дати про ту чи іншу фірму, в якій роботи виконувала, і чи якісно, чи не якісно, вже функціональна група ОСББ сама може визначитися. Після того, як проект виконано, проєктант ще здійснює авторський нагляд за повноцінним виконанням цього проєкту. Проєкт подається в експертизу. Голова ОСББ укладає угоду з Держекспертизою, укладає угоду, і експертиза проводить перевірку як ціни, як об'єму, як відповідності до всіх вимог, будівельних норм і так далі. Значить, якщо проєктант теж має мати відповідні документи і на здійснення авторського нагляду відповідні сертифікати. Після того, як проєкт готовий, пройшов експертизу, хоч в часі це не так швидко, як я кажу. Скільки це приблизно часу займає? Може займати від місяця до 2-3, в залежності від навантаження. Оскільки в нас в минулому році прийняло 142 ОСББ участі, можете собі уявити, що на Лермонтова 7 Держекспертизу понесло 142 проекти. Це, звичайно, на сьогоднішній день ще додаються нові організації, і в Києві проводять експертизу, і в Рівному ще є одна організація. Ну, управління економіки вимагає саме, щоб експертний висновок проєкту зробили державна структура, тобто Держекспертиза. А чому так? Чому можна? Скажімо так, коли перевірка, мабуть, в управлінні економіки, то є підстава, що це все-таки державний орган зробив, бо ж перевіряється і ціна, і об'єми. Після того укладається, значить, в процесі проходження експертизи, в процесі підготовки проєкту шукається підрядник. Підрядник вибирається, ну, спочатку подається оголошення в газету, і підрядник має подати свою пропозицію. А тільки в газету, от, наприклад, не можна ще кудись подати? Ні. В газету. А в яку газету? Значить, в любу, яка бажається, в будь-яку газету подається оголошення про те, що ОСББ проводить відбір виконавців по таких-то роботах. Ну, може, хтось би хотів, наприклад, і бути, але він не читає цих газет. Повірте, ті будівельні організації, які хочуть працювати, які хочуть виконувати роботи, вони читають все і чекають. Тим більше, що є інформація в інтернеті на сайті управління міської ради, управління економіки і, мабуть, міської ради про те, що ОСББ прийшли відбір, такі-то ОСББ приймають участь і стільки, такі-то роботи будуть виконуватися. І якщо, наприклад, фірма проводить там утеплення фасадів, то вже вони вичитують свої оголошення, яке з цих ОСББ. Якщо там проходить ремонт мереж, вичитують оголошення для мереж. І подають пропозиції в ОСББ. Функціональна група в присутності працівника управління економіки проводить відбір виконавця. Зазвичай відбирається найменша пропозиція. Але якщо уже ОСББ проявило невеличку хитрість і зробило вже проєкт, або знає, яка вартість буде виконаних робіт,
Якщо, наприклад, вартість виконаних робіт 1 мільйон, а пропозиція, щоб виконавець, щоб отримати цю роботу, ставить 500 тисяч, то, відповідно, вже функціональна група переглядає дуже так от прискіпливо його кошторис, його пропозицію, проте не можуть, наприклад, роботи або об'єми не такі. Або ціни не такі, щось не так. Щось не так. І крім того, ми як громадська організація рекомендуємо ще ОСББ, які мають наміри проводити капітальні ремонти, щоб вони робили проекти цих робіт завчасно. Угу. Можливо, не проходили експертизу, але щоб уже проєктант... Ну, тобто не було на вчора. От сьогодні сталося, їм на вчора треба так залатати дах, як то кажуть, як нас все люблять. Скажемо так, є, звичайно, ризик, що ОСББ не попаде на фінансування. Угу. Але готовий проєкт, він може переглянутися, тільки ціна зміниться. Об'єми ж не зміняться. Якщо це треба замінити там 100 метрів труби каналізаційної чи 200 метрів труби теплопостачання, угу, то відповідно, що ж будинок не змінить свої розміри, і ці метри нікуди не дінуться. Їх саме так треба замінити. Після відбору виконавця, уже, ну, але ще на підставі того, що заявка прийшла ОСББ, ще укладена угода між управлінням економіки. Далі укладається угода з виконавцем. Укладається угода із веденням технічним наглядом. І починається клопітка робота. Тобто виконавець починає виконувати роботи, а функціональна група і голова правління має вже такий головний біль перевіряти і плюс до того вимагати, щоб чесно були подані кошториси. Складна робота з казначейством. І отак, по закінченні робіт видається сертифікат. ДАБК міста Рівне приймає ці роботи в експлуатацію. І сертифікат відповідності, за нього теж платить ОСББ. А скажіть, будь ласка, ось коли виконавці починають виконувати свої роботи, а вони кошти отримують наперед, чи кошти вже потім після виконання робіт? Згідно договору з управлінням економіки, ОСББ має зібрати внесок громади. Внесок громади рахується 35% від вартості проєкту. Угу. Тобто, якщо ОСББ заявило, що хоче отримати 1 мільйон гривень, його внесок обов'язково має складати 350 тисяч. Поки 350 тисяч внеску громади не потратиться, решта коштів із міського бюджету не надійдуть. Для цього складаються спеціальні звіти. Із своїх коштів ОСББ платить, власне, за проєкт, про який ми говорили, за авторський нагляд над проєктом, за технічний нагляд і залишає кошти на сертифікат. Решту суми платиться підряднику, як виконавцю, як перший внесок. Після того, як виконавець використав ці кошти, закупив матеріали, він складає акт виконаних робіт. Він буде номер один. Ці всі документи, ці всі угоди, ці всі проплати, платіжки здаються в управління економіку в двох екземплярах. Один саме відділ, у нас по-старому називається відділ ПРООН. Той, що займається саме укладанням договорів і перевіркою всіх документів. Другий екземпляр – головному бухгалтеру управління економіки. Після перевірки головного бухгалтера складається, ну, якого немає, відкривається рахунок в казначействі, і здається план використання коштів на ту суму, яку має виділити. Ну, якщо це з мільйонами вважаємо, то на 650 тисяч мають скластися план використання коштів. Головний бухгалтер у казначейство робить мережу фінансування, і тоді в ОСББ виникає робота з казначейством. Знову ж таки, підрядник має дати другий акт виконаних робіт на аванс. Спочатку в казначействі виділяють частину. Оцих 650 тисяч ділиться на дві частини. ОСББ іде в казначейство, здає фінансові вимоги, здає платіжку, і підряднику, виконавцю надходять 650 поділити на 2 – 325 тисяч. Це авансові гроші. А вже після закінчення робіт, після того, як на руках буде сертифікат підтвердження відповідності, підрядник отримує третю суму. Ці кошти не заходять в ОСББ, вони на казначейському рахунку і напряму на підставі платіжки платяться підряднику.
Добре, а якщо, наприклад, підрядник не є платником ПДВ, чи це не важливо? Немає значення. Немає значення. У нас, згідно законодавства України, платник ПДВ, неплатник ПДВ, це система оподаткування. Це як підрядник оподаткує свої кошти. Звичайно, ОСББ не платник ПДВ, і якщо кошти надійдуть підряднику, то підрядник втрачає частину там на податковому зобов'язанні. Але це вже проблеми підрядника. Зрозуміло. Ну, ви знаєте, я не знаю, яку треба мати освіту голові ОСББ, щоб це все провернути. Я, звичайно, їм співчуваю, занадто тяжко. А не можна якось спростити цей механізм? Справа в тому, що це кошти з міського бюджету. І механізм спростити не можна ніяк, через те, що наші, скажімо так, перевіряючі органи, в цьому році перевіряли як ОСББ, так і управління економіки. І це гроші міської влади, державні, ну, скажімо так, наші платників податків. І за ними треба звіт. Ми не можемо без проекту, без відповідних дозволів фірму виконавця робіт не можемо наняти без ліцензії. Ніхто не зацікавлений, щоб роботи виконувалися неякісно. Всі зацікавлені, щоб організація, яка буде виконувати роботи, мала ліцензію. Ліцензія тягне за собою, що у штаті повинні бути працівники відповідної кваліфікації. І, скажімо так, з нами, з головами ОСББ, дуже так досконало проводять навчання і в управлінні економіки. Нам надається документація в електронному вигляді заявки. Вони вам допомагають, допомагають, можна сказати. Казначействі все розкажуть, розложать по половинках, як зробити платіжку, де записати програму. Ну, скажімо так, як говорять начальник управління Микола Кірея, якщо хочеш отримувати такі гроші на рахунок ОСББ на будинок для себе, то, мабуть, і треба трошки попрацювати. Треба попрацювати 100%. Ну, нелегка справа, скажу я вам відразу, нелегка. Мені хотілося це все розказати саме глядачам по тій простій причині, щоб вони не думали. По-перше, це програма співфінансування. Муніципальна програма передбачає, що громада дає своїх 35%, а на ліфти 15%. І що не так просто отримати ці гроші. Хай не думають, що беруть собі в карман, це голови ОСББ нічого не роблять, беруть собі в карман, а воно якось все саме робиться, так? Ну, так дехто думає. І ці гроші не заходять на розрахунковий рахунок ОСББ, до якого голова ОСББ має доступ. Тобто, там, чековою книжкою чи зараз пластиковою карткою зняти, ці гроші неможливо. Вони тільки безготівковим шляхом потрібні. Від казначейства до виконавця. До виконавця. І крім того, ДБК міста Рівна перевіряє. Спочатку технагляд перевіряє, бо на сьогоднішній день технагляд доплатиться чимало, до 2,5% від будівельних робіт кошторису. Це велика сума, технагляд несе велику відповідальність. І після того, як вже всі документи зроблені, подається заява знову ж таки в ЦНАП, перед тим подавалася на дозвіл робіт. І перевіряють ще спеціалісти, щоб видати сертифікат. Дякую вам за таку плідну розмову. А на запитання відповідала секретар громадської організації Рада голів ОСББ міста Рівне Галина Похильчук. Побачимось. Ви будуєтесь, робите ремонт, чи, можливо, вам корисні поради щодо ведення домашнього господарства? Тоді заходьте на сайт рівне1.тв у спецпроект «Профібур». Маєте запитання, які стосуються будівництва та ремонту? Залишайте їх на нашу електронну адресу probud@rivne1.tv. Надавайтесь в нас у Фейсбуці та залишайте свої коментарі. Команда «Профібур» зробить усе можливе, щоб ви отримали вичерпні відповіді на ваші запитання. І до зустрічі вже за тиждень, де ми обов'язково розкриємо маленькі секрети великого будівництва. Побачимось!